П'ятирічна мандрівниця сама гуляла шосткою. Маленьку дівчинку саму біля дороги побачила звичайна перехожа та зателефонувала до поліції. Ті ж з'ясували адресу дитини та відвезли її додому. Мати вдома не було, а бабуся говорить, що це вже не вперше. На протязі того часу, коли дитина була відсутня у себе вдома, ніхто її не шукав, не телефонував на лінію 102 і ніяким чином не проводились пошуки. Мати каже, що гадала, що вона пішла погуляти у двір. Працівники поліції підготували інформаційну довідку до соцслужб щодо умов, у яких виховується дитина. В даній сім'ї ще виховується одна малолітня дівчина, якій 2,5 рочки. Умови проживання цієї сім'ї незадовільні. В хаті брудно, речі розкидані, неприємний запах.